Вона – синьока красуня Марта із Стебника. Він – впевнений, спокійний Сергій з Вінничини з таким же кольором очей. Колись вони могли ходити, не знали одне одного і будували плани на майбутнє. Сьогодні йдуть під вінець на інвалідних візках, проте в очах – радість і щастя, що зустріли одне одного. Ми з нею познайомилися в санаторії в 2006 році. Ми познайомилися дуже случайно. В мене, я коли лежав в санаторії, в мене в кімнаті лежав хлопець. Він там мені дуже розказав про Мартусю, що є така дуже красива дівчина. Я подумав, що треба побачити цю дівчину. От побачив і з того часу ми разом. Та хресна мама Марти розповідає, що коли померла мати дівчини, думала, що найбільше горе вже позаду. Проте біда одна не ходить. У мене чоловік тоді був за кордоном, я поїхала за кордон. Поїхала до чоловіка, відвідати чоловіка, і тут мені дзвінок, сестра померла. Вона дуже хотіла зробити свою дочці операцію, але, бачите, смерть забрала її, і вона. Це дуже непроста операція, що можуть бути різні наслідки. Вибирати треба було між одним і другим, або смерть, або мені хотілося, щоб вона жила. Зразу після операції вона не відчула ніг. Так що вірю, що Господь не залишить її, бо вона сирота. Каже, що за весілля заплатив грошима, які заробив сам, без будь-чиєї допомоги. Він займається продажем спеціальних скутерів для людей з обмеженими фізичними можливостями. Сам привозить їх з Польщі. Сергій не розуміє, як здорові люди, у яких є руки та ноги, можуть скаржитись на відсутність роботи і неспроможність забезпечити власну сім'ю. Ми зустрілися з ним в Криму, в санаторії. І зразу мені якось так припав, симпатія така зразу в нього появилась. Такий симпатичний, мені зразу. Ми поїхали з дівчатами відпочивати в бар, і от я його зустріла. Він теж відпочивав з друзями, і ми так познайомилися в колі друзів. Пару років тому вже Сергій мені пропонував, але я якось намагалася. Боялась, те, що в мене коляска, якось було трошки страшнувато. Я запропонував, але одружитись. Я пропонував, якби подарив Юрка Беда. Вона знала колечко. Я зробив предложення, але через 2 роки ми тільки одружилися. Від їхнього першого весільного танцю гостей перехоплює подих. Червоні троянди. Пісня про вічне кохання і легкі па. Ні на мить вони не зводять очей одне з одного. Дуже щасливі.
і хвилювання, і радість, і багато емоцій. Ну, взагалі, я дуже радісна на душі. Я щаслива. Я теж дуже щаслива. Я тебе кохаю. І я тебе кохаю, коханий. Небайдужі мешканці району долучились до організації свята для молодят. Хтось допоміг продуктами, хтось – оформленням святкової церемонії, а хтось – подарував свою творчість. Все почалося з невеликої розмови у кабінеті Оксани Мачиші, яка, власне, очолює цей центр сім'ї, дітей і молоді. До них звернулася пані Люба, яка опікується Мартусею і її долею. І дівчата просто почали, як люди, думати, зверталися до всіх. Зразу спеклися пляцки там же ж, цими небайдужими жінками. Звернулися до наших підприємців на базар, і хто чим міг, теж допоміг, хто фруктами, хто м'ясними виробами. Почали думати, можливо, можна зробити свято ще трошки інакше, не тільки думати там про матеріальне наповнення. Кинули клич по своїх друзів. Друзі відгукнулися, передзвонили до друзів. Нам просто треба об'єднуватися і кликати. Дзвоніть, і вам відкриються. У повітрі пахне літом і жагою до життя. Силою людських можливостей наповнюється кожна думка після зустрічі з Мартою та Сергієм. У світі немає нічого неможливого. Улюблені слова нареченого. Я кохаю тебе. Не перестає повторювати красуня наречена.